Добрий день. Добрий день. А ми знов до вас. Привіт. Так, дивись, хто з нами сьогодні. Що допомогти? Тетяна Українська разом з сім'єю прийшла у волонтерський центр у Тернополі. Тут вона разом з іншими допомагає українським військовим, готує для них продукти та необхідні речі. Поки її син грається, вона пакує мікси з продуктів, що не псуються. Тетяна з сім'єю волонтерить з 2014 року. Каже, коли почалась повномасштабна війна, найбільше боялася за сина. Вони прожили в частково окупованому місті під обстрілами приблизно місяць. У темний час неможливо було вийти, бо тебе пристрілять одразу на вулиці. От, і лікувалися. Готували на вогнищі, як і усі. Газу не було, нічого не було, воду економили. Малому мої друзі дістали воду очищену, ми давали йому очищену, а саме пили ту, що позливали з батареїв. Інколи нам ще допомагало те, що один раз пішов сніг і його не висушило, а почала йти отіпель. І ми цей сніг змогли перетопити у воду. Тобто цим користувалися. Відстаювали, з калюш люди набирали. Була криничка, до якої треба було пішки йти декілька кілометрів. Але після того ми туди не ризикували йти, оскільки там просто лежали люди без голів після обстрілів. Тетяна каже, їжу готувала на вогнищах, часто під мінометними обстрілами. Відкидало ударною волною. Інколи у двері, бо я легка, батьки у будинку були із дитиною, мати взагалі лежала, в неї не було сил. Ну, ми так думаємо, що ми коронавірусом перехворіли на той момент. Мені запам'яталось дуже суп, який ми варили з напівпротухших курячих голів, який ми робили гострим, щоб ніхто не потруївся. Сім'я жила у квартирі кумів. Туди переїхали, аби бути подалі від обстрілів, розповідає жінка. Каже, невдовзі на багатоповерхівку, де вони жили, скинули авіабомбу. Згодом через обстріли впала стіна у квартирі кумів. Син Тетяни, Сашко, розповів, також пам'ятає ці вибухи. Ми вбігали від самолітів, а істребителі їх. А ще від кого ми ховалися? От Путінів. Виїжджала з Маріуполя сім'я 20 березня. То для нас це дорога, да, через трупи у Маріуполі, да, згорівші машини. Я прикривала дитині очі, щоб він все це по своєму шляху не бачив. Бо там частина тіла, там нога, там рука, там спалена машина, в машині сидить чоловік з головою на кермі. Тетяна каже, довелося проїхати понад 30 блокпостів, на яких чоловіків роздягали та обшукували. Але оскільки вони були з трирічним сином, їх пропускали швидше, розповідає жінка. Дуже їх наше прізвище вражало кожного разу, і вони збігалися, вони звали одне одного, дивись. Ну, чоловік жартами їх засипав, казав, що ну ти з яким прізвищем народився, ну що, ти його вибирав чи не вибирав? Ну, в мене таке прізвище, так і що? А це відео жінка відзняла у Василівці Запорізької області. Каже, тоді почався сильний обстріл, і вони не могли зрушити з місця. Тетяна думала, що вони не виберуться. За що ми це все? За що, Господи? Пожалуйста, защити нас, Боже. За нього більше всього страшно. Тут ж Згодом сім'я доїхала до Запоріжжя, а зараз живе у Хмельницькій області. До Тернополя волонтери приїжджають щоразу на завантаження мікроавтобуса для військових. Завантажує авто свекор Тетяни Олександр Український. Помагаю своїм дітям волонтерським, щоб швидше визволили наш Маріуполь і можна було повернутися додому. Тетяна іноді вирушає в дорогу сама. Вона допомагає і військовим, і дітям, які з батьками залишилися під обстрілами чи на окупованих територіях. Бусик я, наприклад, не водила, так ніколи. Довелося сісти вже за цей, бо перший у нас він ще більший, то взагалі така дуже довга маршрутка. От. А за цей вже сіла, на цьому по Хмельниччині мотаюся, бо оскільки треба дитяче, так і там я дитяче знаходжу, займаюся. На запитання, чому займається волонтерством, жінка відповідає так. Я люблю свою Україну, я люблю те, ким я являюсь, так,
І я хочу, щоб було майбутнє і в мене, і в моєї дитини, і у нас усіх. Найбільше зараз військовим потрібні генератори та рації, розповідає жінка. Каже, їздить до українських бійців приблизно раз на два тижні. Крайня її поїздка була до Костянтинівки Донецької області. Цього разу приїжджала, вони вже питають, а коли ти ще приїдеш? А коли тебе ще чекати? На запитання, чому займається волонтерством, жінка відповідає так. Я люблю свою Україну, я люблю те, ким я являюсь, так? І я хочу, щоб було майбутнє і в мене, і в моєї дитини, і у нас усіх. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.